Двічі на тиждень гравці любительської футбольної команди «Купріянівка» тренуються на полі одноіменного села Матвіївської громади Запорізького району. Після повномасштабного вторгнення тренування не відмінили, попри те, що 4 гравці захищають батьківщину, а дехто виїхав за кордон разом з батьками. Наймолодшому гравцю футбольної команди 16 років, найстаршому – 43. Хто ще вторий защитник буде? Давай, давай. Защитника задача вибить м'яч. Нападаючого забить. Я навешу. Футбол – це така штука, що дуже цікавий. Він і так під час війни треба якось підтримати наших військових, які захищають нас на війні. Ну, і грати на турніри, устраювати благодійні на них. Ну, якось так допомагати треба. Спочатку у нас перестали проводитися тренування, не було чемпіонату району в цьому році. Ми не участвували лише деякі турніри. У нас 4 чоловіка участвують, 3 в Збройних силах, один зараз знаходиться в полоні з команди. 2 чоловіка, 3 навіть чоловіка, які не досягли на той момент ще 18 року, виїхали за кордон і зараз перебувають за кордоном. Ну, додаємо інших гравців. Я вважаю, що футбол – це життя, тому треба і далі розвивати команду, займатися футболом, розвивати молодь в нашій територіальній громаді. Зараз футбольна команда «Купріянівка» готується до турніру, який відбудеться 25 вересня в селі. Участь візьмуть 4 команди сусідніх громад.